Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі UA Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина, та наші кореспонденти. Сьогодні у випуску. Апеляційний суд міста Одеси залишив під вартою підозрюваного у нападі на громадську діячку та журналістку Аліну Радченко. Є підозри, що і підстави так вважати, що ця людина причетна до нападів на інших активістів, на інших громадських діячів. Вовець, яких у жовтні протягом 2 тижнів тримали голодними в Чорноморському портовому терміналі, з'явився припліт. Родилось 5 ягнят, у одної ярки родилось 3 ягненка, у другої родилось 2, но от одного вот рыженька, рыжульки, она отказалась. На Думській площі відбулося відкриття головної ялинки міста. Апеляційний суд міста Одеси залишив під вартою підозрюваного у нападі на громадську діячку та журналістку Аліну Радченко. Тим самим відхилив клопотання адвоката підозрюваного Віталія Палютіна, якому інкримінують напад на неї при виконанні службових обов'язків та зберігання зброї. На засіданні побували наші кореспонденти. Судове засідання тривало без участі підозрюваного Віталія Палютіна, який зараз знаходиться у слідчому ізоляторі. Його адвокат Артур Ростомов передав колегії суддів характеристику підзахисного та сказав, що той утримує літню матір. В своїй апеляції я прошу відмінити рішення суду першої інстанції і винести своїм определенням, своєю ухвалою інший запобіжний захід. Менш суворий, який може бути домашнім арештом. Аліна Радченко виступила проти домашнього арешту Віталієві Палютіну. Є небезпека моєму життю, небезпека життю Михайла Козаконя і Григорія Кузьмі. Людина, якщо він буде знаходитися на волі, він може впливати на слідство. І один з фігурантів справи, і людина, яку ми звинувачуємо, як замовника нападу на громадських діячів в Одесі пан Труханов, може впливати на справу. Судді вийшли до дорадчої кімнати, після чого оголосили своє рішення. Апеляційну скаргу захисника Ростомова в інтересах Палютіна Віталія Миколайовича залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Приморського районного суду міста Одеси від 10 грудня 2018 року про обрання Палютіну Віталію Миколаївичу запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без зміни. Є підозри, що і підстави так вважати, що ця людина причетна до нападів на інших активістів, на інших громадських діячів. Є зв'язок і також є прямий зв'язок його з мером Одеси Трухановим. Є ще посередники, тобто Труханов не особисто надавав його наказ, це робилося через інших людей, але те, що злочин був скоєний саме через мою діяльність по викриванню корупційних схем Одеської міської влади, це беззаперечно. В ході проведення слідства були виявлені факти спілкування Палютіна з представниками правоохоронних органів, не встановленими, з представниками злочинного світу. Вважаю, судове рішення, яке було винесено сьогодні, законним та обґрунтовано, та зазначений фігурант обґрунтовано підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, які були йому інкриміновані. Я вважаю, що домашній арест, пусть навіть круглосуточний, міг би вполне забезпечити інтереси правосуддя, інтереси правоохоронних органів. На сьогоднішній день ми не можемо сказати, виновен чи не виновен, в якій степені виновен. Но поки розберуться, я думаю, вот мера пресечения в виде домашнего ареста была бы адекватна. Я думаю, ну, суд посчитал иначе. Олена Халілова, Сергій Коняхін, UA Одеса. Наразі ми намагаємося отримати коментар одеського міського голови Геннадія Труханова щодо заяв Аліни Радченко. Нагадаємо, напад на неї стався 11 вересня минулого року. На вулиці Канатній чоловік вдарив журналістку по голові. Це призвело до рваних ран та струсу мозку. Підозрюваного у нападі затримали 10 грудня поточного року.
Біля причалу Одеського морського вокзалу ожвартувався розвідувальний корабель HMS Echo H-87 британського Королівського військового морського флоту. Інформацію про це нам підтвердила прес-секретар Одеського порту Євгенія Прокопець. За її словами, корабель зайшов у гавань порту близько 10 години ранку. Все, что я получила от нашей диспетчерской сегодня, это что пробудет он до 12 числа включительно. Это дружественный визит. Як повідомили у прес-центрі командування Воєнно-морських сил України, під час візиту заплановано проведення протокольної зустрічі делегації командування ВМС України із делегацією Королівських військово-морських сил та проведення футбольного матчу між екіпажами кораблів двох країн. За інформацією Одеського морського порту, корабель прийнятий на озброєння у березні 2003 року. На цих кадрах ви бачите, як він виглядає. Довжина 91 метр, ширина 17 метрів, осадка 5,5 метри. Наважність близько 4 тисяч тонн, швидкість 15 вузлів. Екіпаж складає 72 особи. Вовець, яких у жовтні протягом двох тижнів тримали голодними в Чорноморському портовому терміналі, з'явився припліт. П'ятеро ягнят народилися у двох мам. Ягнята з'явилися на світ 12 грудня, але волонтери не повідомляли новину, чекаючи, доки вони зміцніють. Це вівці, яких у жовтні протягом двох тижнів тримали в Чорноморському портовому терміналі. Наразі вони перебувають у старому ангарі приватного кемпінгу біля села Нерубайське Одеської області. Минулого тижня дві вівці народили п'ятеро ягнят. Родилось 5 ягнят, у одної ярки родилось 3 ягненка, у другої родилось 2, но от одного от риженької рижульки вона відказалась. Поэтому эту рижульку викармлює наш волонтер в утку молоком. Інших чотирьох ягнят годують їхні мами та доглядає працівник Сергій. Все, на які, якщо щось погано, то більше люцерку дають, то діаліз вайс мамкам. Я думаю, що зараз мали будуть, щоб теж не кушали листву, починали. Ну, пускай пройде там дві тижні ще. Ну, люцерка більш питательна. Через три дні ще присипка їх присиплю, щоб не було блох. Для проживання овець та їхніх мам наразі готують новий ангар, який розташований поруч. Тут велике преимущество по сравнению з предыдущим ангаром. Тут земляной пол, і всі овцеводи говорять, що земляной пол он лучше для овець. На нього зверху буде стелиться солома. Это кормушки для овечек. Вот сделали їх совсем недавно, видите, они такие свежі сделаны. То здесь в эти кормушки будет насыпаться сено, сюда будут насыпаться зерновые смеси, и отсюда, собственно говоря, они будут кушать. По завершенню карантинного періоду ягнят разом із їхніми мамами переведуть до нового ангару. Валентин Блях, Олексій Растамахін, ЮА Одеса. Нагадаємо, у жовтні 300 овець до Чорноморського паромного терміналу привезли з Туреччини. Живий товар, який готувався на продаж, повернули до України через те, що покупець відмовився за нього платити. Українські ветеринари заборонили вивозити овець за межі порту, адже, на їхню думку, тварини могли підхопити в Туреччині хворобу. Власниця не мала змоги ані врятувати живих тварин, ані утилізувати тих, що померли. Після втручання волонтерів овець вдалося перевезти до Тульчина. Там живих тварин відділили від мертвих, обстежили та виходили. Згодом їх направили на реабілітацію до кемпінгового комплексу у селі Нерубайське Одеської області, де вони перебувають досі. За словами заступника начальника Одеської регіональної служби Державного ветеринарно-санітарного контролю Олега Яковлева, проведено перевірку дотримання вимог при проведенні карантинування, а також вжито ряд заходів Держспоживслужбою України. Проведено перевірку дотримання вимог чинного законодавства України при проведенні карантинування та оформлення документів на поголів'я овець, призначеного для експорту до Турецької Республіки. Направлено листа керівнику державного підприємства Адміністрації морських портів України Райвісу Вецкагансу про необхідність облаштування умов для перетримки та проведення маніпуляцій з тваринами під час імпортно-експортних операцій на території Державного підприємства Адміністрації морських портів України. На Думській площі відбулося відкриття головної ялинки міста. Біля неї людей зустрічали Святі Миколаї та Снігуронька, які розважали дітей іграми, конкурсами та запрошували їх на танці. Поряд із ялинкою встановили фігури янголів та символи наступаючого року – поросят. Як пройшло відкриття, розкаже Ксенія Процепова. Близько 16:10 головна ялинка міста засяяла різними кольорами. Дедушка Марат, подарок?
На відкритті ялинки були присутні святі Миколаї з різних країн світу. Хочу пожелать вам любви, счастья, добра, чтобы сегодня на небе у каждого из вас зажглась заветная звездочка, которая исполнит самые желанные желания. Після відкриття ялинки святі Миколая дарували дітям подарунки. Я приїхав до України, щоб поздравити одеських дітей. Ну, вот подарки, вот здесь очень вкусные цукерки. Праем цукровый бокс, праем честный новый рок. Елочка очень классная. Я не ожидал, что в этом году она будет такая большая. Очень-очень круто. Ну да, действительно все круто. Очень классно, я люблю Новый год, обожаю просто зиму, снег. С Днем Святого Николая! Висота ялинки з верхівкою складає більше 20 метрів, ширина – 9 метрів. Зібрали новорічне дерево з металевого каркасу і штучної хвої з італійської сировини. Ксенія Процепова, Борис Мислівцев, UA Одеса. На честь Дня Святого Миколая в Одесі проходить парад новорічних тролейбусів. Прикрашені гірляндами і підсвічені машини виїхали близько 19:00 з вулиці Інглезі. Їхній маршрут пролягає через вулицю Космонавтів, Адміральським проспектом, через площу 10 квітня, проспект Шевченка, Італійський бульвар і залізничний вокзал. Потім вулицями Пушкінською, Грецькою та Канатною, після чого у зворотному напрямку. Решили мы его еще год назад сделать, но отзывы год назад были самые это положительные, действительно понравилось, поэтому вот в этом году, это повторяем, добавилась новая машина БКМ, добавился новый наш доморощенный, электробус. Вот, поэтому надеюсь, что с каждым годом в нашем этом параде будут добавляться новые единицы. Більше подробиць дізнаєтеся з ранкових випусків новин. І у селищі Доброслав Одеської області пройшов фестиваль «Доброславські Миколаї». У рамках нього було зафіксовано 5 національних рекордів. Інформацію про це підтвердила представниця Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова. Зокрема, на заході зафіксували рекорд зі створення ялинки з найбільшої кількості компактних дисків. Їх використали більше, ніж 2500. У рамках заходу пройшов парад Миколаїв, на якому, зокрема, був присутній 31 святий Миколай у стилізованих костюмах різних країн світу. Дуже припіднятий, веселий настрій і все вийшло дуже гарно. Мені сподобалось, я захотів прийняти участь в цьому, і мені холодно. Я Лупуки з Фінляндії, вітаю всіх одеситів, всіх українців з наступаючими святами, всіх з Новим роком, зі святом Святого Миколая. Наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram та Facebook. Нехай щастить!